страшно. Страшно. У мене чоловік і плакав. Різали і плакали, що залишились без нічого. Якась надіжда була, що буде якесь м'ясо, буде якась крашенка, нема нічого. Все вирізали. Птиці у господарстві було небагато, втім і її довелось зарізати, розповідає Євгенія Ляшенко. Здорові в мене хворих не було. Люди, хто вспівав порізати, а хто ходили, була машина, були від врачів, була міліція, був МЧС. О, ну, ніхто не принудительно не забирав птицю, не заходили в дворі, все було добровольно, вони геть спокійно були. Тримали домашню птицю, щоб цілий рік годувати родину, говорить Віктор Рошик. Що тепер робити, не знає. Чоловік показує рештки птахів, говорить, вже 4 відразу копали за селом, ще 2 залишилось. А зараз виходить без яйця, без курей, без гусей, без качок і ще й корма купили, то на 5 тисяч стоїть. Що ми її не коров, не свиней не держимо за той птиці, та яйце жили. Село жило за счет яйця, за счет птиці. Все. Всі повирізали і ще, виходить, села немає. Причина зараження – дика перелітна птиця. Перший випадок смерті птахів відбувся неподалік ставка. Ставок – це одна з причин і резервуаром, природним резервуаром вірусу грипу птиці є водоплаваюча птиця і дика перелітна птиця. Тому, провівши епізоотичне розслідування, ми встановили, що все-таки це зараження через дику перелітну птицю. Одразу після того, як дізнались результати аналізів, зібрали протиепізоотичну комісію, говорить тимчасово виконуючий обов'язки голови Новоодеської районної державної адміністрації Петро Паламарюк. Ми сформували 2 бригади, і сформованими 2 бригадами відправилися до місцевого населення для забору птиці і живої, і неживої. Звичайно, були створені ці групи, списки. Пройшлися по людям, зважували птицю, люди розписувались по фактах. Вірус А1 H5 – пташиний грип, споріднений до людського грипу. Аби убезпечити і людей, і тварин, в селі Кандибине знищили 975 голів свійської птиці. Місцеві мисливці відстріляли диких птахів у селі. 3-кілометрова зона навкруги – села Сильвестрівське та Новоматвіївка – буферна зона. Там у домашньої птиці відібрали аналізи та відправили на дослідження. Вважаю, що заходи, які запланувала Новоодеська райдержадміністрація, виконуються. Зараз ми будемо чекати результатів досліджень. І після того, як вони будуть негативні, буде 20-денний термін обмежень і потім карантин буде знято. Матеріальні втрати людям обіцяють компенсувати за гроші Костянтинівської ОТГ, до якої входить село Кандибине. Ми прийняли рішення комісії про те, що людям буде відшкодовано. Там небагато, там 985 голів було всього утилізовано. Це, повірте, такі суми, там порядка якихось 20-25 тисяч, я думаю, для ОТГ. Ми поклали все на відшкодування на ОТГ. Востаннє на Миколаївщині пташиний грип фіксували у січні 2017 року. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.